Добрий день. Добрий день, будь ласка, говоріть. Ви в прямому ефірі. Ми вас слухаємо. Ставте своє запитання. У мене було 4 інсульта. Одна артерія забита повністю сонна, а друга на 80%. Можливі такі операції? Так, дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Це запитання, не в бров, а в глаз. Де можлива операція? Тому що пацієнт, який дозвонювався, він з 100% необхідної крові до мозку отримує 20%. Тому що навіть не 20, а 10. Тому що одна забита повністю, інша на 80%. Якщо ще там ще є в нас ще дві хребцеві артерії приймають участь, але, як правило, якщо є такі виражені проблеми з сонними, то з хребцевими теж є проблеми. Потрібно звертатись до нейрохірургічного стаціонару судинного. От, можна до нас в Олександрівську лікарню. Робити до обстеження, яке дасть можливість оцінити ступінь звуження і можливість, як ведуть себе судини всередині черепа. Тому що те, що ми бачимо по доплерографії, це, як правило, судини поза черепом, ті, які на шиї. Для того, щоб правильно розрахувати операцію, щоб правильно її запланувати, потрібно бачити цілу картину. Тому, як правило, потрібно робити перше – це церебральну ангіографію. Це метод контрастування судин, хірургічного його контрастування. І далі вже вирішувати, яка та чи інша методика хірургії буде в даному випадку найбільш правильною. В даному випадку, якщо ми говоримо про 80% стеноз і звужень і перекриття іншої артерії. Це можлива хірургія. Як правило, це є ендоваскулярне стентування. Тому що можливо і інші варіанти. Відкрита хірургія, комбінація тих двох методик. Але потрібно, щоб пацієнт перш за все звернувся. І далі ми вже конкретно бачили ситуацію з судинами, з іншими судинами, соматичну ситуацію. Як ситуація з судинами серця. Це теж досить важливо, планування того чи іншого методу і об'єму хірургії. Так, дякую. І ще маємо додзвонювача. Добрий день, ми вас слухаємо. Здравствуйте, у меня такой вопрос. Сделали обследование сосудов шеи, и стеноз составляет 30%. Вот. Меня интересует, можно ли каким-то медикаментозным образом убрать, чтобы оно не увеличивалось, чтобы как-то следить за ним? Или это процесс такой, который невозможен как-то контролировать как-то? Спасибо. Дуже дякуємо. Дякуємо, що зателефонували. Дякую за питання. 30% – це той рівень звуження, який не потребує хірургії. Але той, який заставляє пацієнта далі слідкувати за собою. Потрібно визначати рівень холестерину і ліпідів в крові. Потрібно прийом препаратів, які знижують рівень холестерину. Потрібен прийом препаратів, які контролюють тиск. Потрібен прийом антиагрегантів. Але для того, щоб правильно цю скомпонувати цю терапію, потрібно, щоб пацієнт звернувся до відповідного спеціаліста. Невропатолог чи нейрохірург, який, оцінивши ці всі дані клінічні, дані Доплера, дані лабораторних методів, про які я говорив, далі назначить терапію, яка з найбільшою ймовірністю або значною долею ймовірності не дасть далі атеросклерозу так активно розвиватися. Так, дякую. Прошу, 223-0971, номер телефону прямого ефіру. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. У мене така проблема, низький тиск. Мій тиск робочий 110 на 70. Але зараз, останні 2 роки, 80 на 40, на 45, пульс 47, 48. О, чи це зв'язано з судинами, зв'язано, з чим це пов'язано, будь ласка. Так, дякую вам, дякую, що зателефонували, прошу. Дякую за питання. Якщо є такі показники артеріального тиску, такі показники пульсу, потрібно звертатись перш за все до терапевта. І далі вже, щоб після огляду терапевта вирішувати з вузьконаправленими спеціалістами. Це може бути кардіолог, може бути невролог, може бути і кардіолог, і невролог. Але це та ситуація, яка може в подальшому закінчитись дуже неприємними речами.
тому числі мозковою катастрофою. Я вас хочу запитати, а от до нас минула додзвонювачка зателефонувала і сказала, що вона, ну що, я так розумію, ну я сподіваюся на те, що ще не було в неї ніяких там таких якихось криз. А чи багато людей взагалі дійсно попереджають інсульт? От вони слідкують за собою і попереджають інсульт. Яка кількість цих людей? Дуже небагато. Дуже небагато. Ну, от в порівнянні з тими, у яких стається інсульт? Це яке відсотково? Ну, напевне, що відсотків 10-15. Дуже небагато. У нас навіть дуже важко розказати пацієнту, і пацієнтам дуже важко от, якби змиритись з тим, донести, що їм донести, і їм в голові от, змирити з тим, що прийом препаратів повинен йти постійно. Наприклад, звертається пацієнт, якого ти з 250 на 150, допустимо. Збили артеріальний тиск, нормалізували, розписали планову антигіпертензивну терапію, тиск стабілізувався, попили таблетки, поки не закінчилась коробка, на цьому все закінчилось. Тиждень, день, півтора-два, тиск нормальний, потім знову гіперкриз, інсульт. Угу. Тобто дуже важко до пацієнтів донести те, що от, якщо вже була проблема, якщо вже дзвіночок прозвенів, то далі цією проблемою треба займатися систематично. Так, дякую. І ще у нас є дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Будьте любезні, така ситуація. Вражённая. Одна артерия очень узкая, шириной 1/3 от того, что должна быть, а вторая большая, широкая. Есть ли опасность риска инсульта? Дякую за запитання. Дякую за запитання. Це один із варіантів розвитку чи варіантів норми. Таке буває в деяких пацієнтів, що вроджено одна артерія вужче, як інша. Інша за рахунок цього ширша. Це не є прямим фактором ризику розвитку інсульту, але це та ситуація, яка потребує спостереження. Потрібно за цими артеріями слідкувати в динаміці, робити доплерографію в динаміці. Чому? Тому що навіть незначні зміни з великою артерією можуть мати важливе клінічне значення. Так, тобто тому що вона фактично одна працює, якщо одна значно звужена, то працює фактично одна за дві артерії. Хоча таке буває, і не можу сказати, що часто, але це є один із варіантів розвитку. Так, тобто так само треба слідкувати обов'язково. Потрібно слідкувати, відслідковувати в динаміці. З такою ситуацією пацієнт народився. Але в подальшому, як вона буде змінюватись, буде забагато залежати від того способу життя, від того лікування, від тих препаратів, які він буде приймати. Чи буде там розвиватись проблема, чи не буде. За цим потрібно просто слідкувати. Так. Так, пане Андрію, я вам вдячна дуже надзвичайно за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Шановні глядачі, всім вдячна за те, що ви долучаєтеся активно до нашої розмови. Я нагадаю, що на тему інсульту ми сьогодні спілкувалися з кандидатом медичних наук, лікарем-нейрохірургом Олександрівської клінічної лікарні міста Києва, паном Андрієм Регушем. На цьому ставимо крапку у порадах лікаря і йдемо далі до третьої частини корисні поради. Що таке тривожна дитина та які методи подолання тривожності у дітей, ви дізнаєтесь вже після короткої реклами. Будьте з нами і не перемикайтесь.